Йоу, привіт, з тобою Артем Спітфайр. Зараз буде нова фішечка з кепкою. Готуйся, вона простенька, на чистесенькому флоу. І ми можемо починати. Чи тобі показати, яка вона? Ми знімаємо кепочку, в мене ця рука, на якій годинник, ліва, тому якщо що, орієнтуйся, але в цілому можеш робити дзеркально. Значить, знімаю кепку ось так, як вона так робиться. Я давлю рукою пальцями на козирьочок, кепка злітає, я давлю далі і прискорююсь. Кепка, рука залазить в середину кепки і прижимаю пальцями, я не хватаю ось так, я просто прижимаю пальцями кепку до спини. Пум. Просто прижав ось так. І потім я роблю імпульс рукою, і кепка в мене виходить, що сама накидується снепом, регулятором на руку. І тоді вже я тільки буду зажимати кепочку. Так, поїхали, пробуємо. Раз, два. Все, вона накинулась. Ну, з першого разу не вийде, декілька разів треба попробувати. Так, пробуємо. Раз, два. І потім через зовнішню частину руки вона випадає, іде мах. І ми продовжуємо цей мах робити. Так, пум. Пум. Кістю трішки докручуємо. Пам. Була кість. Так. Бум. І вже буде типу так. Пробуємо. 7, 8. Раз, два, і ось кепка перевернулась дном вперед. І тепер ми просто не так робимо, да? А закидуємо її, щоб вона вдарилась нам прямо ось сюди, вверх спини під руку. Пум і пум! І корпусом назустріч я йду, щоб кепка відлетіла і бажано, щоб вона була паралельно з підлогою. Тобто дно дивиться в потолок, а козирьочок отак в сторону, паралельно з підлогою. Відбиваю, і вона йде зараз таки по діагоналі вниз, падає, бум. Б'ємо її тазом. Так само ми відбили, тут відбили, ну не прям так з вилітом тазу, просто бум. У мене навіть не таз, а трішки от вище, вниз корпуса. Пам, пам. Потім вона йде знову ще нижче по діагоналі, і я її відбиваю цією частиною ноги. Пум! От дивіться, відбив, бачите, як вона падає? Вниз, ось сюди. Я її відбиваю ногою, отак, пум. Бачите, вона падає знову наверх. Пум. І коліном ніби підкидаю її, і накидується кепка на лікоть. Бум. Все, така мікрокомбінейшн виходить. 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В натяжечку козирьочок дивиться вверх, тільки натягнули, давимо, да, ніби розриваємо кепку. Бум, опускаємо одразу. Пум, опускаємо. І зажимаємо снеп ось тут. У нас кепка відкривається. Кепка відкривається, і ми одразу хватаємо її 4 пальці всередину, великий палець через козирьочок. Ось тут. Да, все, хватаю так. От. Все. І тепер кістю я роблю так. Хоп. Хоп. Ловлю кепку. І відбиваю плечем. Пум. І знову накидаю на руку, на пальцями, в натяжку. Пам-пам. Тепер. Хоп. Собі отак до підборіддя. Хоп. Да. Снепом, снепом. Викидаю. і перехоплюємо. Все. Зробимо декілька разів спочатку. 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут немає точки. Одразу. Бум. Тобто мені не потрібно, щоб було ось це. Ось ця форма. Мені потрібно, щоб вона випала, і я так хоп, бачите, аж з цієї через руку рука перелізла. Ось ця. Дивіться. Раз. Хоп. Одразу закидую. Зажимаю. От рука через перед проходить. Да-да-да. Давай. Ну зажми на себе. Так в мене ось так. От. А козирьок куди дивиться? От, дивіться. Внизу рука. І я закидаю туди зараз. Давай. Ще раз, ти як тримаєш? Ти ж не з тієї сторони тримаєш, бачиш? О. Бум. Через рука заходить. Все, зажала тим самим. І тепер рівно хапаю. Пум, пум. Проходить. Пум, пум. І останній мув такий, відправна точка. Хоп. Хоп. Угу. Да. І потім, в принципі, ми будемо підкидувати, але повинні підкинути конкретно, щоб спіймати за козирьок і дном вверх. Пум. Ось так. Все. Да ізі, ізі. Все, поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вум. От в мене більше працює ось ця рука. Вум. Вум. Бачите, вона крутиться. А потім вже включається тільки ця рука. Ага. Бум. Забираємо. Перекручуємо, перехоплюємо. Бум. Коли в такому положенні, ми піднімаємо там, де снеп. Вум, собі ставимо, вум, діагональку дивимось, бум, бум, ну, тільки кепка падає, кепка вниз, ножка вверх, бум, навкруг кепки, пам, пам. Все. Робимо ще кілька разів. 5, 6, 7, 8, раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Тут. Бум. 4. Прям плечем назад. Пум. Відбив. Хоп. І. Хоп. І. Накинули. Одразу підкинули. Кепка ніби важка. Ми її так оп. І козирьок собі поставили на голову. Прижали просто його. Да, і так пальцем. Да, так, воно таке повинно бути механічне. Поставили і закрили лице. Щоб не було злитно, типу, отак. Бум, а. Окремі рухи через точку. Зрозуміло? Робимо спочатку, щоб 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. І тільки ми от натягуємо, одразу починає більше працювати ось ця рука. Отак. Через півкруг. Пум, пум, оу. Пам, пам, пам. І бум, бум, бум. Хоп. Хоп. Щу. І. Хоп. І відкриваємо, але повна ізоляція. Бум. Тобто корпус не рухається. Бум. Так. І тепер ніби голова давить на кеп. А, все, давайте спочатку. Не будемо спішати. Супер. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Да, тільки з рукою. Бум. І далі голова давить на кепку, а кепка назад. Бум. Виходить. Проходить через перед. Ми корпус більше, а не кепку. Не кепку опускаємо, а корпус піднімаємо і лікоть. Бум. Прижимаємо кепку ось сюди до ребер. І робимо момент, типу ми б'ємо в кепку. Пум! І кепка скатується по тілу. Раз. Тепер робимо момент, типу ми підбиваємо кепку коліном. Бум! Хоп! Рука падає. Бум! Хоп! Так, поняли? Пум! Та-та-та-та! Ось сюди. Угу. Так, онлайн. Оп. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Пум. Вом. Вом. Пум. Ха. Ха. І. Пум. І. І тепер падає ручка. Ми тримаємо прижату кепку. Рука падає вниз. Кепка починає з'їжджати. Ми хватаємо за козирьочок. От кепка розкручується далі вниз. Рука ніби падає вниз, і далі буде важкий момент. Тому до цього моменту робимо декілька разів, щоб прям класно затренувати. Поїхали. Зараз поправлю причосочку. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Ой, сорі, давайте ще раз. 7. Я хотів, не знаю, як вдарити. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Дивіться, все просто. Ми тримаємо кепку, от, тримаємо. От бачите, я вже прямо вирівняв руку, я її от тримаю. І вона в мене зараз більше на передпліччі. Вона, от. І передпліччям я її ось закручую, прижимаю. Бум. Тільки коли я закручую, я її ось піднімаю. Бум. Я просто в іншу сторону роблю. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Оп! 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, діагональ, кепка з'їжджає, хватаємо козирьок, розставимо кепку вниз, ось так, снепом вниз. Пум, хоп. За козирьок не взяла тільки. От у нас ладошка. Ми в ладошку поставили, зажали. І рукою ще тримаємо цією заверх. Да. Поїхали. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Чуру-ру-ру-ру-бум. Потім буде. Це я зараз розкажу. Давайте ще пару разів зробимо. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два. Є. І тепер ручку просто забираємо. І кепку підкидаємо так, щоб вона стала верхушкою сюди, на руку. Ось так. Пум. Я руку тримаю не так, а ось боком, відносно кепки. Бум. Бум. Кепка сюди в мене заходить. І тепер я рукою підловлюю за снеп. Хоп. А, стоп, сорі. Я цією рукою ловлю за снеп. Бум. От кепка тут. Вона просто падає. Я її довертаю кістю. Довертаю. Щоб вона прям точно розвернулась. І другою рукою я ловлю за снеп ось так. І підкручую далі і надягаю на великий палець. Бум. Да, да, да. Давайте звідси. Раз. Хоп, хоп. У мене вийшло зробити супер слоумоушн. Раз. Хоп, хоп. Ти звик все однією рукою робити. Так, да, я також. Я також. Ну, мені так теж простіше. Поїхали, ще один разочок. 7, 8. Раз. Хоп, хоп. Боком зроблю. Раз. Хоп, хоп. Тільки я хватаю ось так. Не так роблю, а ось так. Щоб потім підкрутити. Через перед. Не так, не так. Не так. Через перед. Дивись, бачиш? Отак крути. І от. Ні. Дивись, отак постав кепку. Ось так візьму. Угу. Тільки тепер на ходу ти її повинен, отак вона буде крутитись в тебе. Ти її повинен спіймати на ходу. Хоп, підловити і натягнути на руку. 7, 8. Раз. І. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, і ще кепка не так. 8. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хоп, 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 хоп. 8. Хоп, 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 хоп. Пальчик. 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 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 6, 7, 8. Раз, 2, 3. І тепер я хватаю. Бум. Ось сюди вже, коли хватаю. Хоп. І звідси такий маленький імпульс рукою даю. І великий палець, і от пальчиками також себе підкручую. І коли в мене об'єднуються, синхронізуються пальці і маленький імпульс рукою вперед. І от на цьому пальці воно крутиться. І потім, коли я один оберт, там один оберт, ну півтора оберт. Один і половинка, і я всередину засовую руки і отак розтопирюю пальці для того, щоб кепка зупинилась козирьком до мене. До мого лиця. Перекинули. Пум. І хоп-хоп. Ха. І потім б'ю рукою зверху, ніби вибиваю руку. Ха. Ха. Далі підманюю кепку пальцями. Можна як хочете. Там, що хочете робити пальцями. Та-ра-ра-ра. забираю кепку, у нас получается ручки меняются, хоп. Заехала и кепка стала сюда. И мы меняем ручки уже. Круг, ножки навхрест, бум. Піднімається ця нога і я просто викидаю кепку. Далі кидаю кепку так, щоб я спіймав її за снеп. Тобто я можу її зловити за любу частину. Тут, за любу частину. Але підкинути з цього положення я повинен так, щоб я спіймав її за снеп, за головою. Пам, пам. Перекручую. І зажимаю її. Тут хочу витягнути. Витягую і зажимаю її. Прижав руку. Це ще 20 секунд буде. Бум. Все, вже кінець, ось. Це вже кінець. Бум. Оп. That's banging. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Два і три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, діагональ рука. Три, чотири. Робимо круг. Навхрест. Бум. Ножку не ставимо ще. Бум. Вау. І тільки тут ставимо. Рукою не треба робити великий круг. Ми робимо бам. Ти ширше стій, щоб там. Пам. Робимо ефект, типу ми тягнемо, тобто ми переносимо вагу, щоб глядач бачив. І вже бажано, щоб кепка потрошечки вилазила, вилазила, вилазила. І потім бум, ривок. І зажимаємо її під ногами так, щоб дно так, дивилось туди. І просто ставимо ручки отак. Хлопаємо, зажимаємо. Тепер дивіться. Все, ми зажали. Робимо, піднімаємо. Піднімаємо. І ось ця рука, ось ця, прокручується. Разом з нею кепка. Дві руки паралельно з підлогою. Передпліччя. Бум. Ми крутимо повністю, повністю, повністю ось так. І так, щоб я схватив кепку в таке положення, в цю руку в таке положення. Зараз я перевірю. Повільно це не моє. Так. От, в мене виходить з цієї сторони. Пам. Пам. Ну все просто вот так крутиться. Все, і взяв кепку в цю руку. Туди, туди. Ми. Були так. Бум. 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 Забираю руку. Забираю руку. І кепочка одразу ми. Я заряджаю ось ці два пальці, але я кручу на середньому пальці. На ось цьому пальці. На середньому. Ось так. І я його заряджаю, якщо ось кепка, то я заряджаю з цієї сторони. Не по центру козирка, а з цієї сторони. Ось я тримаю. І в мене вже заряджений буде палець тут. Майже в кінці. І тоді я роблю мах, ну також там великим пальцем. І в мене воно крутиться і переходить аж ось десь сюди. Па-ба-ба-ба-ба. І я ловлю, зажимаю ось так. Зажимаю за козирьок. Тоді в мене кепка точно приходить за козирьочок. І ставлю собі по діагоналі в шию отак, вставляю. Вставляю в шию. І дивлюсь туди. І тут великим пальчиком такий оп. Ручку забираю. Кепка в мене стирчить, бачите. Я роблю нахил. І тим самим роблю мах потім вперед. І піднирюю всім тілом, головою. Під кепку. Ну і шукаю її поглядом і потім бам! Спіймав. Crazy bug! Дивіться, ще раз повторю. що це не є такі прям повноцінні фішки танцювальні з кепкою. Ці матеріали я показую як велике об'єднання простих мувів, з яких можна зробити коротеньку фішечку собі в раунд танцювальний. Неважливо якого стилю. Все. Тому не сприймаємо це як повноцінний матеріал. Це просто матеріал, в якому багато різних об'єднань, захватів, переходів і все таке. Поїхали. Спочатку до кінця. Повільно. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8. Бачите, я тільки спіймав, одразу ж в мене провалюється локоть і починаю крутитись перед пліччя. Бум, бум, бум. Тут в мене стоїть ось ця рука, яка спіймала за козирьок. І от. Так, бум, оу. Підіймається. Бам. Опускаємо на ножку. Оп, за козирьок. Кепка падає, ми такі, о, ні, не впадеш на голову, але чомусь козирьком на голову наділась. Повертаємо. Ховаємо лице, тут можна поміняти міміку, до речі, якщо ви там в раунд щось там робите. Бам! Типа давимо, ловимо рукою і рухаємо голову. Бум! Вдарили по кепці, підбиваємо, рука падає, підбиваємо. Бум! Хоп! Перехват, спіймали. Одразу ж замахуюсь. Па-ба-бам-бум. Ха! Хм! І! Оу. Хоп. Кепка з ножкою. Бум. Півкруг. Навхрест. Перекидаю. Бум. Бум. І. Хоп. І. Вириваємось. Бум. Шльоп. Вверх. Вниз. Захват одразу, бачите, собі взяли, як мені зручно. Зробив. Раз, два, три. Великим пальцем. Бум. Хоп. Жесть. Б'ють мене, звісно, мої дреди. 7, 8. Раз, два, три. Окей. 4. Окей. 5. 6. Ой, ай, все, я здаюсь. Ка-ца, у, ва, пом, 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 а. Блін, відбивається від дрелі. Ну що робити? 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8. Раз. Два. Не, просто мені дуже... Зі звуком. Добре, окей. Все одно звук був. Окей. 5. 6. 7. 8. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз. Це заклюз вообще. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6, 7, 8. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять. Пять, шесть, пять. Юрій, ти зрозуміло, що треба іменно козирьком тебе поставити? 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, і чотири, і 5, і 6, і 7, і 8, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У мене виходить, що я так кидаю, ну реально буде простіше, прям конкретно з коліна я кидаю ось так. І звідси я підкидаю ось так. Все, воно мені як треба. Бум. Фол. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Раз, два, і три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Давайте тут не круга. Два, три. Ця рука не через верх. Рівно так, да? Це вум, пум, ш. Пам, пам, пум, пум, бум, і. Бум, бум, ха, ха. Це, де, це, ха, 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 пам. В тебе кепка, виходить, що ти її тримаєш ось так. Вот. І ти просто її в собі в м'яз сюди, не прямо посередині ззаді, а в м'яз вставляєш і потім зажимаєш. І все, і воно тримається собі. Тут плече припідняти, тут голову нахилити. Бум, мах, і кепка тобі вилетить. Прямо по діагоналі тобі в ручки. Ну, в мене просто це все стабільно. Можливо, це через те, що ви такі там захвати і прямо муви не робили. Тому що в мене це стабільно. Типа, кожен мув тут стабільний, тут таких ризикових штук взагалі немає в цій комбінації. Прям все відточено. Тому просто більше практики. Let's go. Робимо 5 разів. І потім ще раз запитаю вас, що дає. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, і чотири, і п'ять, шість, сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири. Тільки зірка, якщо розділити на три частини рівних, раз, два, три. От рівно на з'єднанні одної з частин між середньою та крайньою частиною. І от потім воно тобі буде крутитися як треба. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, і 2, і 3, і 4, і 5, 6, і 7, 8, 1, і 2, і 3, 4, 5, і 6, і 7, і 8, і 1, і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це я вже схуд, поки вам. Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, і три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім. Раз, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Раз, вум, вум, ха-ха-ха, пум-пум-па, бум, бум, вум, ха-ха-ха, вум, ха, тум-тум-та. Раз, два, три, вум, і ха, пум, ха, ца-ра-ра-ра, пум-пум-пум, пум, оп, оп. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Да? Під музичку. Трошки зі своїми спідконтролами. То, що виходить, робимо швидше. То, що не виходить, можемо якісь там слоумоушени, таке щось робити. Шість, сім, шість. Hold on.